Дніпро зараз із шайбою перебуває. Тут може бути кидок від Браги. Закидає зараз Дніпро четверту шайбу. 67-й номер Брага закидає у цьому епізоді. Ну що ж, радіють уболівальники. Це 4-0. Це 4-0. Дуже хороший відрив зараз від суперників. Віталій Власенко сьогодні дійсно не в формі. Сьогодні він дійсно, напевно, не його день. На превеликий жаль, звичайно, для нього. Хороша позиція з одного боку від Браги. Тут дуже буде зараз добре видно, як же закинув. По-перше, Чекіда нібито заважав, але з іншого боку і не завадив.